Будинок номер 24 на вулиці Окружній. Його фасад повільно руйнується. Більшість людей, які проживають тут, пенсіонери. Кажуть, просити допомоги від влади вже втомилися. Оббивання порогів були марними. Пан Сергій проживає у будинку майже півстоліття. До слова, журналісти і нашого телеканалу, і центральних ЗМІ розповідали історію чоловіка вже давно. З боку чиновників реакції ніякої. Чому сюди делегації не везе? Сюди привезіть. Найвидять, як ми живемо. Проблеми з будинком чимало. У квартирі пліснява, штукатурка відпадає, а під час опадів вода тече прямо зі стелі. Та це ще не всі проблеми, які турбують пана Сергія. Його квартира руйнується не тільки зсередини, але й з зовнішньої сторони. Ще чимало проблем і у самому під'їзді. За словами чоловіка, місцевій владі має бути дуже соромно за те, що мешканці міста живуть у таких умовах. В фестивалі вина Богорича того не виконує. По парку побили, то в центрі. Також чоловік нарікає, що під час дощів неможливо ходити біля будинку. А це й не дивно, адже водостічні труби пошкоджені. Подекуди вони не під'єднані суцільно, а там, де вони і працюють, вода стікає прямо під будинок, а не в зливову каналізацію. Дощ упаде, не можеш пройти пішником. Ну нащо таке робити? Зробіть раз і на 10, 15, 20 років. Зробили, а так води отак от. Неправильно зроблено. Чиновники вкотре перекладають проблему цього будинку один на одного. Годують мешканців обіцянками та кажуть – нема грошей. Люди вкотре благають очільників міста звернути увагу на їх проблему. Вважають, що першочергово вони мають вирішувати не питання організації фестивалів та розваг, а робити все можливе, щоб давно обіцяне пересічним громадянам стало реальністю.